Судова реформа. Здається, ми знайшли ідеальну історію, яка передає її дух. Щоранку під пам'ятником Пилипу Орлику збираються співробітники Верховного суду. В них там щось типу ранкової летючки. До них під пам'ятник виходить голова суду, говорить щось мотивуюче, і вони розходяться по домах. Тому що вони якби і на роботі, але їхня робота вже якби розформована. Так само і з багатьма суддями. Вони приходять до судів, інколи сидять у порожніх кабінетах. Вони отримують десятки мільйонів гривень зарплати, і при цьому вони, в принципі, нічого не роблять. Тому що їхніх судів не існує. Не вкладається в голові? Наталя Касяненко пояснить хроніки цього абсурду. Ранок. Будівля найвищого судового органу України – Верховного суду. Щоранку сюди на роботу приходять нові верховні судді. Їх обрали на конкурсі у 2017 році. Але в цю ж будівлю регулярно навідується дюжина суддів старого Верховного суду України. Взагалі-то він не працює уже 9 місяців. І ліквідується. Поки що безуспішно. Що вони тут роблять? Мене не звільнили, я мушу ще працювати на державу. Василь Гуменюк – очільник старого Верховного суду. Крім нього, тут залишилося ще 11 суддів. Ось до будівлі приходить Тетяна Жайворонок. Ось чекає біля входу Віктор Школяров. Похапалися, я почуваю. Вибачте, будь ласка. Це прямує на старе робоче місце Олександр Волков. Усі вони не пройшли конкурс на нових верховних суддів. Тобто не підтвердили здатність працювати у найвищому суді країни. І більше не розглядають справ. Кажуть, ми тебе не бачимо, тому ми тобі справ не даємо і йди геть. Ну як іди геть? Чого це я маю йти? У мене теж сім'я, у мене теж діти, мені треба теж заробітна плата. Винагорода суддям недоліквідованого Верховного справді все ще нараховується. Це понад 20 тисяч щомісячного посадового окладу. Вони вже не мають права тільки на решту доплат. Їм це не дуже подобається. Держава вимушена платити заробітну плату, вона платить мені не повністю заробітну плату. До цього часу було 20 800, а зараз внесли зміни там і то. У липні оклад суддів Верховного суду, які вже 9 місяців не розглядають справ, зріс до майже 23 тисяч гривень. І якщо суддям така винагорода здається невеликою, то загальна сума з держбюджету на фінансування неробочого суду виглядає суттєво. 41 мільйон гривень пішло на недоліквідований Верховний суд України за 8 місяців цього року. В основному на зарплати суддям і апарату. До речі, ось і частина апарату. Щоранку вони збираються навпроти Верховного суду, під пам'ятником Пилипу Орлику. Ніхто його не звільняв, я ж не звільняв їх. Чекають під пам'ятником на свого очільника. І він регулярно приходить їх підтримати. Жаль, що у вас немає. Бо апарат старого ВСУ припинили пропускати в будівлю ще в липні. Хоч він теж не хоче звільнятися. Тобто ви мене не пропускаєте. Потрапити на робоче місце неможливо. Відповідей аргументованих, мотивованих ми не отримуємо. В трудових відносинах з Верховним судом України на даний час перебуваємо. Доки Василь Гуменюк дає настанови... Стараємося, я знаю, підказуйте, як боротися з такою ситуацією. Інші судді теж часу не гають. Чим займаються судді Верховного суду України? Я як суддя постійно маю підвищити свій кваліфікаційний рівень. Я це роблю. Я вивчаю Конституцію, міжнародні стандарти. Робота йде успішно. Насправді, головна активність суддів старого, тобто неробочого Верховного суду, спрямована на те, щоб не допустити його ліквідацію. Нам потрібно відстояти Верховний суд України як саме найвищий судовий орган, утворений Конституцією. Задля цього верховні судді, які не пройшли конкурс до нового органу, вже багато місяців ведуть бурхливу діяльність. Скільки процесуальних документів ми видали, куди ми зверталися, де ми всі. Це все робота. Ми проводимо збори, обговорюємо ці питання, вивчаємо законодавство. Хоча закон вимагає ліквідації старого ВСУ, вони просять Конституційний суд зупинити її. Вони зобов'язані вийти і постановити рішення. От хай вони і постановлять рішення про те, є ліквідація чи немає. Неконституційний спосіб я була відсторонена фактично від здійснення правосуддя, від свого конституційного права працювати, отримати
належну заробітну плату і мати задоволення від своєї роботи. Старі верховні судді, які не набрали достатньо балів, аби потрапити в новий Верховний суд, хочуть просто перевестися туди без конкурсу. Вирішення ситуації дуже проста. Тобто ми переливаємося в Верховний суд і на цьому все крапка. Міняємо штампи в трудових книжках і на цьому все закинемо. Але так не хочуть. Переходити у суд нижчої ланки або ж брати участь у другій хвилі конкурсу до нового Верховного суду тут не хочуть. Ви плануєте все-таки піти на конкурс до Верховного суду? Я є суддею, і просто так мене кожного разу направляти на конкурс не можна. Почитайте в Конституції, не можна. Суддя діє до 65 років. Не можна суддю смикати з одного місця на інше без його згоди. Щось зробити з усім цим намагається призначений державою ліквідатор старого Верховного суду. Я дію виключно в межах правового поля. Все інше – це просто домисли тих людей, які не хочуть, щоб Верховний суд України був ліквідований відповідно до закону. Конфлікт між ліквідатором і суддями, які не пройшли конкурс, дійшов до невиплати суддівських винагород. Місяць нам блокують, повертають наші платіжні доручення і пояснюється тим, що дайте нам підпис Сердюка. Судді звинувачують ліквідатора, той їх. Хоча визнає, виплатити гроші все одно доведеться. Так прописане законодавство. Заробітна плата нарахована, але вона не виплачена. Не виплачена виключно з однієї причини. Суддями Верховного суду України блокується робота управління кадрової роботи. Окрім старого Верховного суду, через судову реформу припинили роботу ще 3 суди. Касаційні – адміністративний, господарський і цивільно-кримінальний. Ну, як припинили? Справ теж уже не розглядають. Для цього вже обрані нові судді в касаційні палати Верховного. Але остаточно ці суди теж не ліквідовані. Там ще лишається майже 90 суддів. І, звісно, працівники апарату. Судді ходять на роботу, тому що нам же платять оклад, зарплату платять. А чим займаються? Законодателям изучають, працюють над собою. Удосконалюють свої знання і навички. Тому що, оскільки правосуддя не може зараз суддя Вищого суду здійснювати, тому він займається самонавчанням. Дехто каже чесно. Правда, і нічого і не робимо, тому я більше 2 місяців спеціально знаходився у відпустках без збереження, щоб не отримувати гроші ні за що. Утримання цих 3 неробочих судів вже обійшлося у майже 70 мільйонів, з яких майже 60 мільйонів – зарплати суддям і апарату. Але є і різниця в порівнянні зі старим Верховним. У вищих судах принаймні не чинять такого відчутного спротиву ліквідації. Хтось навіть просто погодився на переведення в суди нижчих інстанцій. Треба йти працювати. І планує брати участь у черговому наборі в новий Верховний суд. Оголошений конкурс, буду приймати участь далі. Не вважаючи професійну конкуренцію чимось ганебним. І просто так мене кожного разу направляти на конкурс не можна. Особисто я готуюся до конкурсу. Виявляється, можна і так. А на сьогодні все. Нагадую, усі наші розслідування, усі випуски нашої програми ви в будь-який момент можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Пишіть нам у соцмережах, ми любимо ваші лайки та коментарі. І, звісно, якщо у вас є якась цікава і важлива тема, пишіть нам на ось цю електронну пошту. В телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами був Денис Бігус і програма «Наші гроші». До зустрічі.